впевнений, що ви далі будете працювати задля розвитку Коростенщини, Житомирщини і нашої України. Дякую. Успіхів. Голова Житомирської облдержадміністрації Віталій Бунечко привітав Юрія Тарасюка з призначенням на посаду голови новоствореної Коростенської райдержадміністрації. Нагадаємо, Юрій Володимирович був очільником Коростенського району з 2019 року. За цей час встиг багато чого зробити. Нещодавно відбулося укрупнення Коростенського району, до якого увійшли колишні Коростенський, Малинський, Народицький, Овруцький, Олевський та Лугинський райони. 12 лютого президент України Володимир Зеленський призначив Юрія Тарасюка головою Коростенської районної державної адміністрації. Юрій Володимирович мені імпонує, як керівник Коростенського району, який був і який вже призначений територіально достатньо великий по кількості населення. Я думаю, що ми будемо і далі знаходити дотики нормальної співпраці. Я бажаю успіхів нашому голові районної державної адміністрації цій непростій, але такій потрібній роботі для наших людей. Ми від Коростенської районної ради щиро вас вітаємо. Здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого. У Шомерської громади вітати вас із новим етапом у вашому професійному житті. Співпрацюючи з вами, розумію одне – що Україна наша має шанси на процвітання. У цьому році все буде набагато краще, і ми почнемо будувати, змінювати наш вже великий спільний Коростенський район. Усім хочу подякувати за таку дружню підтримку, подякувати, що ви є, побажати вам і вашим сім'ям, це сьогодні, як я вже наголошував, здоров'я, Божого благословення, удачі, і нехай ваші мрії і мої збуваються. Вітаємо Юрія Тарасюка з призначенням на посаду голови новоствореної Коростенської РДА.